папа вибирає собі на кардиналів тих, кого він вважає за потрібне. Як моє ім'я і прізвище там появилося, один Господь Бог знає. Чому кардиналом проголошено не главу церкви, а владику з Австралії? Призначення мене кардиналом, воно в жодний чин не ставить мене вище понад патріарха і главу нашої церкви. Чи поміняється ваша роль, називаємо так, вплив, навіть так скажу, такою мовою світською? Зараз ми в два голоси, але єдиним серцем, єдиними устами будемо доносити правду, зокрема перед Святішим Отцем і перед Апостольською столицею. І може так статися, що єпископ Східньої католицької церкви, конкретно владика Микола, стає папою римським? Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення! Ми сьогодні маємо таку гарну нагоду представити вашій увазі інтерв'ю з кардиналом-номінантом владикою Миколою Бичком. 6 жовтня Святіший Отець Папа Франциск на завершення молитви сказав, що хоче оголосити новину. І ось він називав імена нових кардиналів. Так собі, якщо переглянути цей список, така собі географія, вселенськість католицької церкви у цих номінаціях відображена, тому що є номінації з Азії, Африки, Європи, Західної, з Північної Америки. І також, каже, ось є такий-то владика з Австралії. І тим ось владикою з Австралії є саме наш владика Микола Бичок, єпарх Мельбурнської єпархії святих Петра і Павла для католиків візантійського обряду в Австралії, Океанії і Новій Зеландії. І ось ми маємо нагоду спілкуватися з владикою. Правда, він в Австралії, я в Києві, тому наша розмова буде дистанційно, але наживо. І вашій увазі пропонуємо це наше спілкування. Владико, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ну, ми передусім вітаємо. Я не знаю, бо я вже мав нагоду перед тим з вами говорити, то ви кажете таку фразу, яка мені запам'яталася, каже, то всі радіють, але я, каже, не дуже. То ось, як ви сприйняли цю новину? Наскільки вона виглядала реалістичною і де вона вас застала? Ця новина, можливо, для багатьох, вона є радісною, оскільки папа в такий спосіб звернув особливу увагу на Україну, на українську церкву. Проте для мене це є величезна відповідальність і багато викликів, які стоять переді мною в майбутньому служінні. Ця вістка мене застала у Брізбені, де я відвідував наших вірних з нагоди празнику Покрови Пресвятої Богородиці, де все дуже добре відбулося. Шестеро дітей приступили також до першого урочистого причастя. І здавалося б, все добре. Проте вечором, коли ми мали вечерю, мій телефон був виключений. І вже коли закінчилася вечеря, я взяв свій телефон і був здивований, тому що дуже багато різних привітань з нагоди оголошення мене кардиналом почало просто надходити. Я спочатку був в шоці, тому що не знав, що відбувається. Тобто я трошечки якось вийшов з тих подій, які відбувалися годину-дві години перед тим, як я телефон виключив. Проте пізніше я перевірив офіційний сайт Ватикану, і справді це було правдою. Це отак, можливо, декілька слів, як я отримав цю звістку про те, що я був обраний кардиналом для Вселенської церкви. Владико, тепер 8 грудня відбудеться ця консисторія. І це буде такий історичний момент, бо, пригадую, Живе телебачення робило фільм «Справа Рифи» називалося, про патріарха Йосифа. І ось там частиною цього фільму є ось той процесійний хід нових кардиналів до папи і оце отримування від папи, оце призначення і цієї кардинальської гідності. Подібно буде у вашому житті, як ви до того готуєтеся? Щось вже, може, купили нове, як то кажуть, як на Пасху? Ще нічого не купили, дуже багато різних зараз інтерв'ю. Справді, моє життя помінялося в такий спосіб, що дуже зараз зайнятий. Всі ми добре знаємо, що бути східним кардиналом, воно буде трошечки відрізнятися
щодо римо-католицьких кардиналів. Тобто навіть цей одяг кардинала, він буде мати якусь символіку, що я належу до Східної церкви, до Української греко-католицької церкви. Справді, для мене ті постаті, які ви тільки що згадали, це є патріарх і кардинал Йосип Сліпий, чи також кардинал і патріарх Мирослав Іван Любачівський, та й зрештою патріарх і кардинал Любомир Гузар. І цих, власне, двох останніх я мав нагоду бачити у своєму житті і якось набратися цього прикладу, який вони дали, зокрема, для мене, як молодого хлопця. 1995 року відбувалася проща у Зарваниці, де було сотні тисяч людей. Я, як молодий хлопець, тоді був також на тій прощі. Пам'ятаю, як патріарх і кардинал Мирослав Іван Любачівський очолював цю прощу. Я собі подумати не міг, що я також колись буду проголошений кардиналом. Владико, одразу після цього проголошення папою Франциском вашої номінації у соцмережах почали ширитися такі, знаєте, спостереження чи думки людей, чому кардиналом проголошено не главу церкви, а владику з Австралії. І що важливо, в цей же день було інтерв'ю опубліковане Блаженнішого, коротке інтерв'ю, в якому він каже, що він радіє з цього призначення і що це честь для Української католицької церкви і для синоду, що синод, значить, обирає гідних, достойних кандидатів, які, відповідно, є ось для цілої Вселенської католицької церкви на тому високому рівні. І чи мали нагоду спілкуватися вже з Блаженнішим про ваше нове служіння, про ваше нове призначення? Що він вам, можливо, сказав? Так, я мав нагоду спілкуватися з Блаженнішим, говорити про це призначення, яке справді викликає дуже багато різних запитань про те, як ми знаємо, що це особиста ініціатива папи, і папа вибирає собі на кардиналів тих, кого він вважає за потрібне. Як моє ім'я і прізвище там появилося, один Господь Бог знає. Але те, що я хочу сказати, особливо всім нашим вірним, що це призначення мене кардиналом, воно в жодний чин не ставить мене вище понад патріарха і главу нашої церкви. Тобто глава і отець нашої церкви, далі Блаженніший Святослав, він є нашим батьком, він є нашим патріархом. Те, що мене Святіший Отець вибрав на кардинала, не означає, що я не буду виконувати свої обов'язки як єпископа. Я далі є єпископ для Української греко-католицької церкви в Австралії, Новій Зеландії і Океанії і буду звершувати своє служіння до того часу, доки мені довірить Господь Бог. Владико, ви вже розпочали розповідати про те, що зміниться. Справді, це питання, одне з питань було і в мене навіть до вас, про те, що зміниться в Українській католицькій церкві з цього призначення. А що зміниться з цим призначенням в Австралії? Тобто ви стаєте головою Австралійської єпископської конференції? Так, ні. Якщо так, то що це означає? Якщо ні, то яке ваше місце тепер всередині своїх співбратів римокатолицьких єпископів? Воно нічого не поміняється, тому що ми маємо голову конференції католицьких єпископів в Австралії. Це не означає, що як тебе призначили кардиналом, ти зразу всі посади будеш займати. Ні, жодним чином. Тобто життя продовжується. Можливо, згодом трошечки, як пройде час, буде більше відомо, яку відповідальність, зокрема, положе на мене Святіший Отець, в чому я буду потрібний, чи до якої дикастерії я також буду призначений. Але зараз жодним чином це призначення не буде применшувати роль президента конференції католицьких єпископів в Австралії. Владико, ви вже згадали про те, що патріарх є Блаженніший Святослав, він є глава і батько нашої Української католицької церкви. Але в синоді чи поміняється ваша роль, називаємо так, вплив, навіть так скажу, такою мовою світською?
В самому нашому синоді я далі залишаюся владикою Миколою. Я думаю, більше поміняється і те, що, власне, зауважив блаженніший Святослав, що тепер вже буде не тільки один спікер, а вже буде тих два спікери. Знаєте, я як той, хто люблю дуже богослужіння і церковний спів, одна справа є, коли хтось один співає, інша справа є, коли вже на два голоси. Тобто зараз ми в два голоси, але єдиним серцем, єдиними устами будемо доносити правду, зокрема перед Святішим Отцем і перед Апостольською столицею. Владико, ну і що зміниться у вашому особистому житті? Від чого, можливо, доведеться відмовлятися, щось нового здобувати? Ну, зокрема, скільки розумію, вам, мабуть, доведеться вчити італійську мову. Можливо, ви вже її знаєте? Італійської мови не знаю. Ще таких інструкцій до мене не надходило, що потрібно вчити. Хоча деякі мені єпископи з Австралії казали, що в твоєму призначенні є трошки добре, тому що ти англійську мову знаєш. Що деякі з призначених кардиналів не тільки цього року, а навіть з минулих років, що вони не володіють навіть італійською, англійською, іспанською. Так що, чи прийдеться мені вчити італійську мову, час покаже. Дякувати Богу, що знаю і володію англійською мовою, яка мені буде в пригоді. Але найбільше те зміниться, що справді дуже багато часу прийдеться посвячувати цьому, зокрема, служінню. Ти постійно будеш під прицілами. Практично, як такого приватного життя не буде, тому що за тобою будуть завжди слідкувати і на тебе до певної міри не рівнятися. Владико, ну і тепер вам потрібно звикати до того, що вас будуть звертатися ваша іміненція. Як ви на це реагуєте? Я вже маю свій досвід, тому, але хотів би, щоб ви глядачам сказали, як ви на це самі сприймаєте. Я це дуже тяжко сприймаю. Я хочу, щоб всі ми були простими, звертатися так, як зверталися до цього. Я на цю номінацію не чекав, і мені воно навіть не могло приснитися. Так що ці всі титули, знаєте, вони важливі, може, для людей, але в Бога ми всі є прості і скажімо, одинакові. Так що я би тут не дуже говорив за ті титули, зокрема те, що тепер звертався Святіший Отець до новообраних кардиналів, що більше цей титул «слуга» був на устах, ніж цей титул «еміненція». Це правда. Це гарне таке особисте звертання Святішого Отця до нових кардиналів. І це добре, що справді так би було, бо справді кожен з нас покликаний послужити. Кожен з нас приходить, щоб послужити, наприклад, того, як сам Ісус каже про себе, що Він прийшов послужити. І тим самим навчає своїх апостолів. Владико, при цій нагоді, хтось вже краще знає, хтось ні, але так на загал, яка місія і роль кардинала в католицькій церкві? Тобто, чому папа його покликає, для якого служіння і так далі? Щоб просто краще розуміли наші глядачі. Перш за все, кардинал – це є такий дорадчий орган для самого Святішого Отця, де він має цю так звану колегію дорадників, з якими може спілкуватися, яким може довіряти певні речі у Святій Католицькій Церкві. Це є одна річ, як дорадчий орган. Ну і, звісно, інша річ – це є сам конклав, тобто обрання Святішого Отця. І в цьому, власне, велику роль відіграють кардинали для того, щоб обрати наступника. Владико, ну і питання останнє. Ви вже до нього, так би, зробили мовою журналістською, кажучи, підводку. Ви молодий, слава Богу, чоловік, молодий кардинал. Відповідно, на вашій життєвій дорозі, напевно, доведеться бути учасниками не одного конклаву. І може так статися, що єпископ Східньої католицької церкви, конкретно Владика Микола, стає папою римським? Звісно, що кожен кардинал, він може бути обраним на Святішого Отця. Проте для мене це з межі фантастики, тому що я ніколи, по-перше, не думав, що я буду обраний на єпископа. Тепер я вже є обраний на кардинала.
Потенційно це можливо, але як це реально Господь Бог покаже в наступному. Але справді це буде великий досвід, оскільки, як ви знаєте, що кардинали мають той активний голос до 80-го року життя. Отож, сьогодні мені є 44, скоро буде 45, практично 35 років переді мною. І багато чого можу побачити за цей час. І, напевно, що не один конклав відбути. Ну і, Владико, на завершення я би просив пару слів звернення вашого безпосередньо до глядачів, до вірних Української католицької церкви. Є така нагода, то будь ласка. Дорогі у Христі, вірні нашої церкви, а також дорогі телеглядачі Живого ТВ, справді цей тяжкий час для нашої рідної неньки України, яка проливається кров'ю, де всі старання робляться для того, щоб якнайшвидше зупинити війну, але зупинити війну в такий спосіб, щоб настав справедливий мир. Це призначення мене на кардинала, воно ставить переді мною також велику відповідальність, але й також велику можливість разом із нашим блаженнішим патріархом Святославом доносити правду і зробити все можливе для того, щоб в Україні справді настав цей справедливий мир. В цей час приготування до цієї консисторії, яка відбудеться 7-8 грудня, прошу всіх вас молитися за нашу церкву, молитися за наш народ, але й також молитися за мене і за те служіння, яке на мене покладає Господь. Владико, щиро дякую за нагоду спілкуватися з вами і обіцяємо свою молитву, обіцяємо свою молитовну підтримку у цій консисторії, яка має відбутися, але також і в вашому майбутньому служінні. Нехай Господь вам допомагає. Дякую. Сьогодні ми спілкувалися з кардиналом-номінантом Владикою Миколою Бичком. Це було «Живе телебачення». До наступних зустрічей в ефірі. Слава Ісусу Христу!